Напередодні зими думають українці не лише про тепло, а й про те, що їстимуть. Запасаються овочами, квасять капусту, купують мішками картоплю, моркву, буряк. Ціни на ринку зросли. Кажуть, урожай цього року менший. Здешевшав хіба часник. Продукту стало більше. І якщо минулого року кілограм коштував 100 гривень, нині можна і за 30 знайти. Суттєвіше подорожчали овочі, які переїхали з городу в теплицю. Баклажани, огірки чи помідори. Зараз на столі вже запанують їхні квашені і солені колеги. До речі, якщо ви любите квашену капусту, а шинкувати її лінуєтесь, віп-послуга шинкування з'явилась на ринку саме для вас. Христина Гавриш з овочевим репортажем. На прилавку пані Мар'яни все як на виставці. Побачивши камеру, жінка ще й підправляє. Прихвалює овочі свіжі, красиві, але, зізнається, не дешеві. За останній місяць ще й додали добрячу в ціні. Огірочки в нас були 20-25 гривень, зараз, бачите, 45. Помідор теж був 30-25, зараз 50. Люди вирощують у теплицях, треба палити, треба багато затрачати. Ще більше здорожчали баклажани та кабачки на 25 і 30 гривень. А ось ціни на буряк, моркву, цибулю та картоплю майже не змінились. Деякі фермери зізнаються, борщовий набір притримують на грудень, аби вигідніше продати. У пані Ліди для борщу вибір чималий. Різні сорта можна вибрати, є і білоруза, і циганочка. Гренада є, дуже вкусні сорта. Нормальний урожай, все буде добре. Україна останеться з картошкою. Нині, зізнаються продавчині, готові і знижки давати, бо покупців обмаль. Ми брали тільки фрукти, тому вони залишилися в тій же ціні. Морковка майже в тій ціні залишилася. Капусту шукаємо. А ціни на капусту радують гаманець. За останній місяць вона подешевшала на 2-3 гривні. Кілограм білокачанної пропонують за 5 гривень. Кожен рекламує свою. Ця капуста називається агресор. Для шатковки, для голубчиків. Отлічна капусточка. Якщо брати цілий мішок, продадуть і по 2,80. Капусточка повинна біла всередині бути, не зелена, а біла. Тоді вона на шатковку йде. У мене найкрасивіша на ринку капуста. Для тих, хто купує капусту на квашення, але шинкувати лінь, є віп-послуга на ринку. Пошинкуєте, будь ласка? Так. Ось буквально кілька секунд, 8 гривень, і капуста до соління готова. Тут же мені підказують і рецепт. Морквочку я пізніше додаю. Коли вона вже просолиться, тоді вона цвіт такий хороший остається. А потім, уже, коли в баночки розкладаєте, морковочку гарненько. На такий тоненький, як для корейської. Водночас фахівці кажуть, нині овочі значно дорожчі, ніж були торік. Так, капуста дорожча на 17%, картопля на 15%, цибуля взагалі на 50%, бо урожай гірший. В цьому році наші виробники зібрали менше валового збору основних овочів борщового набору. Посадили менше продукції. По нашим даним, багато з них економили на якісних засобах захисту рослин і на якісних посадковому матеріалі. Тому ми отримали валовий збір менше. Значно дешевший порівняно з минулим роком хіба що часник. Якщо торік він коштував 100 гривень за кілограм, то тепер можна знайти і за 30. Фермери кажуть, велика конкуренція. Звичайно, що подешевшав. Ринок став порівняно з прошлого року більш насиченіший. Фахівці кажуть, за 2-3 тижні овочі ще більше подорожчають. Особливо огірки та помідори. Сезон літніх теплиць у наших фермерів закінчиться, а ринок заполонить дорогий. Дорогий імпорт. Христина Гавриш, Христина Венгеляускайте, Валерій Герасименко. Факти. ICTV.